Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. І сьогодні ми будемо плести браслет з резинок, який називається тротуар, на рогатці. Поїхали! Я вже поділила резинки по парах, щоб було легше його робити. Беремо нашу рогатку і ви можете брати будь-які два кольори. У мене це синій та білий. Беру пару білих та накручую вісьміркою на рогатку. Ось так. Тепер беру пару блакитних і скидаю білі резинки з лівого стовпчика. Ось так. Тепер беру ще одну пару білих на два стовпчика та скидаю і сині, і білі з правого стовпчика. Ось так. Тепер пару синіх на два стовпчика і скидаю там, де дві пари резинок з того стовпчика на середину. Тепер знов пару білих і скидаю. Пару синіх і скидаю. Пару білих і скидаю. Пару синіх і скидаю. Це дуже легкий браслет, а результат вас здивує. Пару білих і скидаю. Якщо ви поділите резинки, так як я, зразу на пари, то тут не буде навіть що плести, як тільки скидувати і натягувати. Ось за секунду буквально ми вже сплели майже пів браслета. Ось який він гарний виходить. І так вплетемо весь браслет. Так. Так. Ось так у нас виходить. З пару синіх скидуємо пару білих і скидуємо пару синіх і скидую.
Ось так, приміряємо. І тепер, коли у нас залишилося 2 пари на лівому стовпчику і 1 на правому, ми скидаємо просто сині на середину, так що в нас залишилась 1 пара. Беремо нашу застібку та знімаємо усе на неї. Тепер повертаємо, шукаємо першу цю білу пару резинок, розтягуємо на пальцях і закручуємо. Ось такий браслет у нас вийшов. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Па-па!